тут є про що розказати. Так, що це? Це називається гнойовики. Вони ростуть частіше всього на тому місці, де колись гній звалений був, от, де дуже плодовита земля, от на тих місцях вони ростуть. Ну, це їх пізнаю, можна доволі часто побачити. Так, ну як ти думаєш, вони їстивні чи ні? Так, ну що? Читай. Не, так, в лісах чорнили все це молодойсі, та ну що? Їстивні. Та ну. Я тобі кажу, молодий, коли він ще не чернильний, його називають ще чернильний гриб. Гнойовик або чернильний гриб. Коли він молодий, він їстивний і дуже-дуже смачний. Йой. Дуже смачний. Пробу. Ні. А знаєш що? Бо його не можна з алкоголем їсти. Ну, а як час від часу алкоголь в організм попадає, то на що мені ризикувати? Він має яд. Він має яд, який розчиняється спиртом. В алкоголі розчиняється. Не ризикувати. От. Так не ризикувати. Люди ризикують. Здавна в народі прийнятий був жінками способ відважування чоловіків від алкоголю. Значить, вона варила борщ на цих грибах, давала їсти чоловікові, чоловік випивав 50 грам, жінка їла разом з ним борщ і нічого не ставалося, а чоловіка вивертало. Він не вмре, він не ядовитий такий, щоб вмерти. Він не вмирає, але вивертає, і таким чином, якщо повторювалося 3-5 раз, то він потім казав, нафіга мені пити, і кидав пить. Тобто це спосіб лікування алкоголю, давній український спосіб лікування алкоголю, якраз на оцих от грибах. Їх є от декілька видів гнойовиків. Так, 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 пізнаю. Ну, оці от білі їстивні. Та ну, я вважаю. Один раз живе. А от оці от різні, вони не їстивні. Ну, це пішли підгрузді і грузді. Угу. Це дуже гарний вид грибів. Їх, звичайно, можна і підсмажити, але підсмаженими вони не є смачними. Вони самі кращі, грузді самі кращі солені. Сольоні грузді, то є за вуха не відтягнеш, мировий закусон. Під 50 грам, то вони різкувати мають такий присмак, біленькі, дуже гарні на вигляд, от, і безподобні взагалі. Грузді і сироїжки, от, зараз то частина під грузді була, зараз пішли далі. Це пішли сироїжки. Сироїжків є дуже багато. От, я розділяю їх на три види. Підожди, я повернуся. Ні, тут ще не було. На три види. Цінні і гарні сироїжки. До цінних гарних відношу. Давай почнемо з негарних. До негарних відношу. От, наприклад, всім відомий валуй. Валуй росте, можна вагон залізничного товарняка набрати. Так він росте багато, так його є. Пишеться, умовно їстивний. Сирий, отруйний сирим. Ну я попробував, мені сказали, що от так попробую, попробував. Зібрав я його, попробував окремо. Відварили, там приготували. Ну вибач, як він смердить, то його їсти не хочеться. Можливо, хтось знає способи, як той з моря добирається. Але нафіга мені морочити собі голову з цим валуйом, хоча його навалом, звісно, в лісі. Як я можу набрати нормальних сироїжок і мати спокій. От. Серед сироїжок треба теж бути дуже обережним, тому що серед них є і от неїстивні. Сироїжка валуєвидна. От чому вона називається валуєвидна? Тому що оці от решіточки такі, як у валуя. Угу. От. То вона називається валуєвидна. Значить, таких сироїжок, знову ж таки скажу, не отруєшся, але краще не брати. А от якщо брати, то треба брати оці червоні сироїжки. Вони теж низької якості, вони не є
смачними, от вони пишуть, що їстивний, їстивний, але вони так, так собі. По смаковим якостям вони нікудишні. Ну, так само, як оце, оце сироїжки. От бачите, є серед них неїстивний. От. Я сироїжки беру в основному. Червоні отакі я брати не хочу. Темно-темно бурячкові я беру. От. Але вони благородний і вигляд мають. Вони мають потужну шапку, товсту ножку. От. І так само найбільш цінна сироїжка. Це всі пішли сироїжки, сироїжка. Оця фіолетова дуже гарна, дуже гарна сироїжка. І місцеві називають голубінки. Тобто зеленкувато-голубого кольору шляпка. Mm-hmm. От оці сироїжки, вони найбільш якісні і найбільш симпатичні і хороші. І оці от фіолетові, бачиш, вони всі фіолетові, мають такий коричневий колір. І вони самі по вигляду, вони приємні, благородно виглядають. Сама цінна сироїжка. О! Сиренька така, так? Ні, зеленувата. Зеленувата. І такими плямками. А чим цінна? Називається вона... Вона по якості дуже гарна, от, по смаку теж дуже гарна. Називається вона товстуха. В неї дуже-дуже товста нога. Зверни увагу на всі сироїжки. В них дуже товста нога. От, вона називається товстуха. Вона така масивна, м'ясиста. В наших лісах досить багато їх є. Досить багато. Ну, то теж літні гриби. Сироїжки всі літні гриби. Восени їх уже менше, менше і менше стає. Це от дуже-дуже цінні гриби. Чи йшли? Це рижик. Це рижики? Так. Рижик по якості завжди вважався на рівні з білим грибом. Цікаво. Малюнок у них трошки невдалий, щоб передати вид того рижика. Але як би там не було, оце от рижики, це дуже-дуже цінні і гарні гриби. Дуже гарні. А зараз пішли знову грузді. А зараз пішли всякі грузді. Ну, із усіх груздів, то найбільш отакий. Найбільш приміняється. От, найбільш від отакий приміняється. Чимось глиба нагадує собі? Нагадує, ні, він не нагадує гливу. Так, значить, грузді, вони цікаві тим, що вони мають сік, і їх треба відмочувати перед тим, як вживати. Можна відварити, звичайно, бажано окремо від решти грибів відварити, і тоді покришити їх і їсти разом з усіма, пожарити. Але найкраще їх відмочувати і солити, то найкраще. Пересипається сіль, гриби, сіль, гриби, сіль, гриби. Ставиться зверху гніт, придавлюється, так як на огірки, пускає на помідори. Сік. Воно пускає сік, все ховається під тим соком. І 40 днів треба витримати. 40? Не менше. От в мене, я тобі говорив, що був один казус, що ми отруїлися тим, що почали їсти солені гриби раніше положеного сроку. Отруїлися, розумієш, що це рвота? Свистуха! Та й все. По-науковому – діарея. А по-нашому – просто срачка. От. І це в мене сталося з коров'ячими губами. Тож з коров'ячими губами? Ви їх солили? Так. Так багато їх було, що ви ж їх солили? Та їх море буває. Їх буває так багато, що не знаєш, куди діти. От, то ми їх якраз це робили. Якщо коров'ячих губ багато, їх що просто? Відвар треба зливати? Якщо не солити, а просто... Відвар, я тобі, як, Тамара тобі стандартне говорила, що спочатку закип'ятив, злив, після того вариш, коли попадаються жучки, козявки і так далі, вони з першим відваром зливаються. Грязь. Я розумію, але якщо чисто, наприклад, глива з дерева, то вже перший відвар зливати?
бажано злити. Ну, що мухи можуть бути, комарі, жучки, паучки, черв'ячки, все, що хоч може бути. В кінці кінців насрано може бути пташечкою. Та ясно. Тут все буває. Розумієш, то краще перший злити, а тоді другий вже, будь ласка, відварюй і використовуй.